Вітаю на телеканалі Сфера. Новини Рівненщини за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. Рівняни проти тероризму. Минулими вихідними Україна об'єдналася у спільному марші миру у пам'ять про загиблих жертв теракту під Волновахою. Нагадаємо, 13 січня рейсовий автобус потрапив під артилерійський обстріл бойовиків так званої ДНР. В результаті 13 осіб загинуло. Рівне долучилося до вшанування пам'яті загиблих. Як марш миру пройшов у нас, дивимося в матеріалі Ірини Мороз. Дощ та негода не завадили рівнянам зібратись на головній площі міста з гаслами і плакатами «Я Волноваха» та «Je suis Волноваха». Біля байдужа доля моєї країни. Україна єдина, сіт – це невід'ємна частина нашої держави. Я хочу поринути пам'ять тих, хто зараз не з нами. Я як громадянин України не можу стояти осторонь, коли бувають мої співгромадяни. Бувають мирних громадян, не військових. І тому ми повинні всі сконсолідуватися сьогодні. І сказати чітко те, що ми не боїмося терористів, де б вони не були. За все доведеться відповідати. Не на цьому світі, так перед Господом Богом все рівно доведеться відповідати. Сумний настрій, але вже добре, що нас зібралися, попри погоду тут багато, і що ми не одні тут такі, і що ми всі разом, і всі підтримуємося, ми разом. Я за те, щоб кожна людина відчула цю біль і вийшли, сказали, що ми проти тероризму, ми хочемо миру в нашій країні. Так, з Майдану Незалежності рівняни вирушили маршем миру до пам'ятника загиблим за Україну поблизу міськвиконкому. Рух транспорту на центральній вулиці в цей час частково перекрили. Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Поблизу пам'ятника загиблим за Україну люди запалили свічки та помолились за душі загиблих співвітчизників. Всім, хто життя своє віддав за волю і незалежність України, тим, що під час теракту загинули під Волновахою. У цей день рівняни, як і більшість українців, одноголосно стверджують, вони проти війни в своїй державі, проти пролиття крові, жорстокості та терактів. Цікаво, що після спільної молитви дощ у місті припинився і погода покращилась. Душу тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми Ірина Мороз, випуск новин. У народі це свято називають Йордана або Водохреще. Кажуть, що цього дня вода з півночі до полудня володіє цілющими властивостями і зберігає їх впродовж року, лікуючи тілесні та духовні хвороби. Аби відчути всю силу на собі, 19 січня рівняни масово пірнали в освячену воду, наважилися стрибнути у крижану купіль і наші кореспонденти. Як співається в коляді, а той третій праздник – Святе Водохреще. Сьогодні українці святкують останні із різдвяних свят – Хрещення Господнє. З давніх давен люди вірять, що вода цього дня має цілющі властивості. Тож, пірнувши в ополонку, людина змиває із себе всі гріхи та хвороби. Духом Святим, благодаттю Духа Святого освячується ця вода, яка називається Велика Агіасма, тобто Велика Святиня. Ось. І ця святиня дійсно є корисною, помічною для тої людини або тих людей, які мають віру в Господа. Саме ця йорданська вода по вірі людини дає їй і кріпость тіла, і душі, і благословіння Боже, і освячення. Коли тепло на душі, крижаного холоду тіло не боїться. Охочих пірнути в цілющу йорданську воду на центральному пляжі Басового кута сьогодні зібралося чимало. Дуже класно. Перший раз – це супер. Вірите в цілющу воду? Так, вірю. Та як Ісус хрестився, так само ми хрестимось в воді. Треба завжди хрещення приймати. З дитинства хрестять, так і чого зараз не похреститись у святій воді. Ризикнули пірнути у крижану воду і журналісти Сфера ТВ. Віримо в цілющу силу води сьогодні, це відчутно, ніби все з вас тебе вийшло і
Змили саме всі гріхи. Серед релігійних моржів й Олександр Курсик. Саме йому належить ідея влаштувати на центральному пляжі Басового кута загальноморське купання. Мета сьогодні – це спільна молитва за мир, за спокій в Україні. І спільна молитва, вона сильніша. Якщо це вдасться зробити в Рівному традиційно, то ми будемо робити кожного року. По тій кількості людей, яка прийшла, то я впевнений в тому, що це стане традицією, і будемо робити кожного року спільна молитва, спільне загальноміське купання. На березі сміливців, які вирішили дотримуватися давніх традицій, зустрічали рятувальники. Аби крижані купання не вилізли рівнянам боком, усіх охочих частували гарячим чаєм. Хоча у народі вірять, захворіти у цей день неможливо. Юлія Бублеєва, Дим Дроздюк, випуск новин. Уроки історії, десятиліттями кримінальні справи та різноманітні документи, що розкривають істину про боротьбу українців за самостійність нашої держави, зберігались засекреченими в архівах СБУ. Напередодні Дня Соборності представники Служби безпеки України надали широкому загалу деякі з них під час семінару, присвяченому 96-й річниці підписання акту Злуки. Більше розкаже Владислава Стецюк. Народ, що не пам'ятає свого минулого, приречений його повторити. Сьогодні ця мудрість для українців стала доволі актуальною. Напередодні річниці Соборності України в обласному краєзнавчому музеї зібрались історики, краєзнавці та силовики, аби, власне, пригадати, як майже 100 років тому Схід і Захід України об'єднався. Представники СБУ навіть принесли розсекречені кримінальні справи, які ілюструють, якою ціною українцям далось це воз'єднання. Це прямі докази за те, що люди колись боролися за цілісність, за самостійність нашої держави, нашої самостійної України. Це справи, кримінальні справи, які там зберігаються, і друковані видання, які залишились з тих часів. Постійно вивчаючи архівні матеріали, аби відтворювати істину історію становлення незалежної та самостійної України, відомий у Рівному історик Андрій Живюк вбачає певну циклічність повторення намагань об'єднати нашу державу. Скажіть, перш за все, тому що страждали люди ті, які намагалися зреалізувати ідею тієї самостійності, соборності, європейськості України, ті люди, які хотіли, скажімо, вони не шкодували своїх зусиль і свого життя для того, щоб зреалізувати цю ідею. І це напряму кореспондується сьогоднішнім днем. І причому це були не тільки українці. Нині ж, незважаючи на спроби вкотре розділити Україну на Схід і Захід, учасники семінару впевнені, що прагнення українців бути єдиним народом сьогодні набагато сильніше, аніж амбіції окремих політиків. І те, що вдалося українським патріотам майже 100 років тому, під силу і їх нащадкам. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Рівненщина отримала бюджет на 2015 рік, щоправда, він має лише формальний характер, адже цифри, наведені у ньому, депутати назвали економічно необґрунтованими. Проте все ж проголосували за відповідний проект, аби було від чого відштовхуватись та в подальшому внести зміни вже на основі розрахунків реальних потреб комунальних закладів та соціальної галузі. Які ще питання розглянули обласні обранці під час сесійного засідання, дивимося у сюжеті Владислави Стецюк. Скоротити працівників бюджетної сфери на 3%. Таке завдання сьогодні поставив уряд перед облрадою. Реакція громади довго не змусила на себе чекати. На засідання сесії обласної ради прийшли представники різних спортивних шкіл зі скаргами на неправомірне скорочення та закриття закладів. З 31 грудня закрито 14 шкіл, тобто тренера звільнені. Це спортшколи, в яких тренуються майстри спорту, призери чемпіонатів України, ну і, само собою, діти, які від вашого бюджету буде залежати, от проголосуєте чи ні, тобто закладено у вас ці кошти чи ні, буде залежати доля цих дітей спортшкіл. Натомість начальник управління у справах молоді та спорту зауважив, що формулювання «закриття шкіл» є юридично неточним. Їх просто перестала фінансувати держава. 14 шкіл фінансували з фонду соціального страхування. Це саме школи фондів, які належали фізкультурно-спортивним товариствам.
Ті школи фізкультурно-спортивних товариств, які є в районах, а таких школ є 7, вони передбачені в бюджетах районних кошти на їх фінансування. І ці школи продовжують свою діяльність. Питання виникає тільки по 7 школам, шість з яких знаходяться в обласному центрі. На ці 7 шкіл необхідно 2 мільйони 700 тисяч гривень. Проте, з якого бюджету їх брати, питання депутати залишили відкритим, допоки основні показники бюджету не будуть приведені до реальних. Точка зору багатьох депутатів, різних депутатських груп стосовно того, що проєкт бюджету, який поданий був державною обласною адміністрацією, не є досконалим, економічно необґрунтованим, сирим, скажімо так. Але мова йде про те, ми прийняли бюджет, тому що ми сьогодні маємо показати конструктивну роботу між виконавчою і представницькою владою. Перше. Друге, в форматі щоденної роботи починаємо працювати над змінами, які будуть внесені в цей бюджет. А ось 3% скорочення бюджетної галузі Михайло Кирилов називає не масовим звільненням, а оптимізацією роботи і адміністративним скороченням. В першу чергу йде мова про скорочення саме адміністративного штату. Так? Іде мова про те, що бюрократичний адміністративний штат в кожній установі є, і ми будемо починати саме з того, щоб не знизу, а зверху, починаємо з того, щоб скорочувати адмін, саме штат бюрократичний, який за 23 роки склався в усіх закладах. Також депутати прийняли ряд звернень до уряду та Верховної Ради щодо повернення пільг чорнобильцям, дитячого літнього відпочинку та визнання так званих ДНР, ЛНР терористичними організаціями. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Житимемо трохи більше, ніж за мільярд. Стільки склав бюджет рівного на 2015 рік. На що ці кошти витрачатимуться та що чекає на житлово-комунальну галузь цьогоріч? Ці питання обговорили на засіданні члени Рівненського міськвиконкому. Подробиці у Владислава Стецюк. Відтепер поточні ремонти в невеликих багатоквартирних будинках будуть здійснюватись раз на декілька років. А саме тоді, коли на той чи інший вид робіт з квартплати мешканців назбирається необхідна сума. Таке рішення нещодавно було прийнято членами Рівненського міськвиконкому. У нас по місту є як багатоповерхові будинки, де багато квартир, багато мешканців проживає. Є такі будинки, де там 4, наприклад, сім'ї проживають, 4 квартири, але по площі, для прикладу, площа покрівлі достатньо велика, і тих коштів, які вони платять на квартплату, недостатньо для проведення поточного ремонту. Це як для прикладу. Тому ці кошти, які зібрані в минулому році, плюс ці кошти, що зібрані в цьому році, разом дозволять виконувати роботи. Проте це далеко не усі нововведення у місцевій галузі ЖКГ. Адже нещодавно Верховною Радою було прийнято закон про особливості утримання багатоквартирних будинків, відповідно до якого будинки не будуть закріплені за ЖЕКами. Натомість кожен будинок на зборах має обрати собі експлуатуючу організацію, котрим вони і платитимуть гроші на обслуговування будівлі. Проте, як зазначив Володимир Хомко, в такій законодавчій ініціативі є один суттєвий недолік. Оскільки в проплаті ніколи не було капітального ремонту, відповідно, і не буде капітального ремонту. Ремонти ми робили, були державні програми ремонту дахів, ліфтів. От що таке ремонт ліфт? 140 тисяч. Ідіть зберіть на капітальний ремонт додатково до заробітної плати по 3-4 тисячі під'їзді з будинку. На думку посадовців, сьогодні вкрай необхідно ініціювати створення державних програм і співфінансування капітальних ремонтів принаймні на найближчі 5 років. Інакше житловий фонд міста опиниться в катастрофічному стані. А ось що стосується бюджету рівного на 2015-й, то він не гірший від минулорічного. По факту, по абсолютним цифрам, він не гірший, ніж в минулому році в гривнях. А все інше залежить уже не від нас, а залежить від уряду, від Національного банку, тому що ми залежимо всі від курсу долара. Очевидно, що якщо ми мали мільярд і долар був 8 гривень за долар, то це був один бюджет. Тепер ми маємо мільярд та мільярд 100 і долар уже 20, це зовсім інший бюджет. На зарплати, за словами міського голови, перевитрат не передбачається, адже цьогоріч вона залишиться такою, як і в 2014-му. А всі капітальні витрати, що стосуються закупівлі техніки та ремонтів, дорожчують щотижня. Тому спрогнозувати, чи вистачить цих коштів на реалізацію всього запланованого цьогоріч, неможливо, враховуючи нестабільну ситуацію в країні. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. У
У масках та з опудалом Володимира Путіна рівненські активісти пікетували міський відділ ОМВС. Акція пройшла під гаслом «Проти міліцейського свавілля». Проте із представниками ЗМІ молодики в балаклавах спілкувалися неохоче, але кільком учасникам все ж таки вдалося потрапити до міськвідділу міліції та обговорити з правоохоронцями усі вимоги. Про що вдалося домовитися та чи все пройшло мирно, розкаже Ірина Мороз. Вони прийшли до міського відділу міліції з погалом російського президента та вимогами припинити свавілля серед правоохоронних органів. На контакті з журналістами молодики в балаклавах йдуть неохоче. А хтось комунікабельний взагалі? Ви спілкуєтеся? Ні? Ви ж активіст, ви ж хочете, може, якусь позицію свою висловити? Хлопці. Правоохоронні органи також досить таки велика частина – це є начальники, які сидять в своїх кабінетах, які нічого не роблять, які далі беруть хабарі, так само беруть хабарі. І все ж таки, скажімо так, їхньої нероботи, я сам був свідком, я сам був понятим при взятті наркоторговця. Це було приблизно рік тому. З тих пір нічого не змінилось, ніхто мені не дзвонив, ніякого суду не було. Аби висловити свої конкретні вимоги, ініціативна група прямує на розмову із виконуючим обов'язки начальника міського відділу ОМВС. Активісти хочуть з'ясувати, чи били їх побратимів з АТО міліціонери на автовокзалі 9 січня. В результаті правоохоронці демонструють відео з прихованих камер з місця події, де видно, що один із чоловіків заходить у приміщення автовокзалу з цигаркою, що й привернуло увагу міліціонерів. Присутність в самому всередині приміщення автовокзалу людей, молодих людей, які відбували на АТО, вони, один із яких ви спостерігали, розпивав з пляшки горілку, ось, очікуючи на своїх товаришів. Інші, коли під'їхали, вже коли відбулася їхня зустріч, зайшов, як ви бачили, з цигаркою в руках, це відповідно є громадське місце і це є в свою чергу ознаки порушення вимог адміністративного законодавства. З ними була проведена бесіда з тим, щоб їх не профілактичного характеру індивідуального, профілактична бесіда, і щоб їх не затримати, вони могли їхати за своїм призначенням, попереджено за наступних випадків, таких, які вони будуть допускати, що вони будуть притягнути до відповідальності. Тобто їх ніхто не бив? Ні, звичайно, до них будь-якого фізичного впливу не було застосовано. Хлопці сказали, що просто з них вимагали гроші напряму, їх побивали, їх ображали, казали, що ви тут дуже сильно ображали. Потім просто, коли вже почалась така мешкотня, сталася бійка. Вдарив перший працівник міліції по лиці людину, а другим сказали, що сидіть. Ви нічого не бачили, нічого не чули. Під час пікету не обійшлося і без конфліктів та провокацій. Тихо. Та блін, ви міліція, пішов в міліцію. Ви це хочеш, туди їдь, козел ти, блін. Проте, незважаючи на непорозуміння, акція закінчилась мирно. Активісти розійшлися по домівках, муляж Путіна забрали із собою. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. В Україні стартувала четверта хвиля мобілізації. За даними Генштабу, до лав Збройних сил покличуть близько 50 тисяч військовозобов'язаних. Військові запевняють, що мобілізовані отримують належне забезпечення та відповідну підготовку. Без неї у зону АТО нікого не відправлять. Як проходитиме мобілізація на Рівненщині та кого заберуть у першу чергу, розкаже Юлія Бублей. Спочатку 24 тисячі осіб, а потім ще 26. Четверта хвиля мобілізації в Україні проходитиме у три етапи та загалом триватиме 210 днів. Перші повістки вже відправили. Основна ціль вказаних заходів – це забезпечення заміни тих людей, які зараз вже фактично близько року обороняють незалежність нашої держави. Старі вояки будуть звільнені з військової служби у березні-травні 2015 року. Іншою метою мобілізації, окрім ротації, є необхідність створення якісного резерву. Його складатимуть молоді строковики. Під кулі їх обіцяють не відправляти. Військовий комісар переконує, перш ніж вирушити на виконання завдань, пройдуть навчання та бойове злагодження і всі військовослужбовці. Перших 7 днів офіцери будуть проходити теоретичну підготовку. Після цього на протязі 26 діб з ними буде здійснена спеціальна підготовка по кожному напрямку.
Після завершення спеціальної підготовки офіцери будуть направлені в свої підрозділи, де на протязі 15 днів буде здійснено бойове злагодження. Значну увагу приділять і медичній підготовці. Усіх обіцяють забезпечити індивідуальними аптечками. У кожного військовослужбовця, який буде виконувати завдання в секторах під час антитерористичної операції, для того, щоб призупинити кровотечу або врятувати своє, зберегти своє життя, є 60 секунд. І людину треба навчити, військовослужбовця, щоб він міг і ввести антидот, антишоковий препарат і накласти собі жгут. Перші повістки рівнянам вже відправили. До 2 лютого планують забрати до лав Збройних сил України 1000 військовослужбовців. Помилки минулих мобілізацій обіцяють не повторювати. Тому хворих і тих, у кого троє і більше дітей, до війська призивати не будуть. Категорію людей, в яких по двоє дітей і батьки ще є інваліди або пенсіонери. В разі виконання планового завдання ми теж будемо старатися таких не призивати. Окрім того, усі призвані проходитимуть тести. Наркомани, алкоголіки та люди, чия психіка непридатна до умов бойових дій, у військо призиватися не будуть. Як запевнив військовий комісар, мобілізація відбуватиметься рівномірно в усіх регіонах України. Усіх, кого заберуть до війська, забезпечать необхідними засобами захисту. Нині вже завершують їх закупівлю. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь новини Рівненщини. За тиждень продовжуємо далі. Рівне з бюджетом. Міські обранці на черговій сесії затвердили головний кошторис обласного центру, який склав 1 мільярд 61 мільйон гривень. Це трохи більше, ніж минулоріч. Також проголосували депутати із заведення деяких податків, зумовлених змінами у бюджетному та податковому кодексах. Подробиці засідання сесії Рівнеради дивимося далі. Згідно до вимог нового податкового кодексу, рівняни за надлишкові квадратні метри своїх квартир будуть платити податки. Не оподатковуватимуться лише площі до 60 квадратних метрів. Проте місцеві депутати вирішили підняти цю ставку. Пільга по квартирах для фізичних осіб складає 70 метрів квадратних. Не 60, як передбачено законодавством, 70. Збільшена ця позиція на 10 метрів квадратних. З таких причин, що більшість квартир, які будувалися в радянський час, вони до 70 метрів квадратних. За словами міського голови Володимира Хомка, такий податок хоч і буде наповнювати місцевий бюджет, проте він має один суттєвий недолік. Не можна прирівнювати сарай з сараєм, будинок з будинком. Ви розумієте, що тут іде все по квадратних метрах, а це абсолютно методологічно невірно. Тому що квартира на Хрещатику не може платити за квадратні метри стільки, скільки квартира на Позняках чи десь там на Троєщині. Це різні квартири. Тому в більшості країн світу це робиться від вартості, а не від метража. А ось питання, скільки ж рівнянам платити за кожен надлишковий метр, викликало в депутатів жваву і тривалу дискусію. Зрештою, міські обранці погодили ставку податку у розмірі 0,5% від мінімальної заробітної плати. За таким же принципом оподаткуванню підлягають і будинки, площа яких більша за 120 квадратів. Проте депутати Рівнеради вирішили збільшити цей розмір до 150. А за все, що більше, власники будинків також будуть сплачувати по 0,5% за кожен квадратний метр. Ще одним бюджетонаповнювачем, згідно до змін законодавства, став 5% акцизний збір з реалізації алкогольних, тютюнових виробів, а також паливно-мастильних матеріалів. З такою кількістю нових податків не усі депутати були згодні. Це вводиться додатковий податок, який повинен буде заплатити кожен громадянин, який ляже на собівартість цих товарів, і з свого кишені, на тлі з такого росту долара, заморожування мінімальних заробітних плат. Це дуристика якась. Проте, за словом міського голови, такі кроки є вимушеними, аби місто мало за що існувати. Я не проти, щоб мені дали з Києва гроші, і я тут податки не вставив. Що мені робити далі? Я буду дуже. Давайте всі будемо добре. Ноль податків всім рівно. Що далі робити? Закривати місто. Підготував уряд і сюрприз для любителів дорогих авто. Згідно з нововведеннями, тепер власники розкішних автомобілів з об'ємом бензинового або дизельного двигуна понад 3000 кубічних сантиметрів і не старше 5 років будуть зобов'язані сплачувати річний податок у розмірі 25 тисяч гривень. Загалом, за рахунок нових податків, держсубвенцій та власних доходів, міський бюджет склав 1 мільярд 61 мільйон гривень, що є трохи більше, ніж минулоріч. Проте такі цифри депутатів не тішать. Наш бюджет становить 1 мільярд 61 мільйони гривень. Це в 2,5, якщо брати по загальній кількості коштів, в 2,5 рази менше, як в минулому році.
Ось. Так, абсолютно. Вони нам дають незрозуміле законодавство. Замість зменшення податкового тиску, вони ще більше податки вводять і ще більше населення обкладається податками. І таким чином вони хочуть зруйнувати нашу економіку взагалі. І я не знаю, як в цьому році можуть насправді за цього уряду вижити міста. Погоджується з тим, що через нестабільність валюти рік буде тяжким і сам Володимир Хомко. Наводить приклад. У зв'язку із знеціненням гривні сумнозвісні перехрестя на Соборній Гагаріна, які так і не заасфальтували, будуть цьогоріч ремонтувати за міські кошти. Фірма, яка виграла тендер, помахала рукою і сказала, асфальтувати не буде, малі гроші, тому що виріс долар. І от обидва перехрестя. Тому в цьому році дано мною доручення, бо вже не вірю, що будуть з обласного бюджету. Тим більше розмовляв я із Приварським, і з попередниками, не до них претензії. Я бачу, що не буде ці гроші. Тому будемо асфальтувати за свої, будемо ділити кошти і будемо асфальтувати за свої. І дадом вже доручення. Проєкт є, все готово. Прийнятий сьогодні міський бюджет найближчим часом ще буде неодноразово коригувати, запевняють міські обранці. Адже зі зростанням цін логічно, що буде постійно змінюватись і сума витрат. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. «22 січня Україна відзначала День Соборності. Саме 22 січня у 1919 році було проголошений акт воз'єднання Української і Західноукраїнської народних республік. Також 25 років тому українці увійшли в історію тим, що створили найдовший живий ланцюг, з'єднавши міста Київ та Львів і таким чином продемонструвавши, що Україна єдина. Про хороші традиції ми пам'ятаємо і сьогодні. Так, у Рівному школярі взяли участь в акції «Хвилі єднання» і теж утворили своєрідний ланцюг. Як це було, розкаже Ірина Мороз. 25 років тому близько 2 мільйонів українців вийшли на вулицю, аби утворити живий ланцюг – символ єдності та незалежності своєї держави. Тоді не було флешмобів та розповсюдженого інтернету, проте спільне бажання дало поштовх для згуртування. Естафету у своїх батьків сьогодні переймає молодше покоління. Рівненські школярі взяли участь в акції «Хвиля єднання» та утворили ланцюг заради ідей самостійності та неподільності України. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Ми всі учні хочемо жити в вільній Україні і ми не хочемо цієї війни. Ми святкуємо зараз, можна сказати, День Соборності України, і ми не хочемо продовження цієї війни, ми хочемо миру, і ми хочемо якби нашу територію повернути собі. Ми вирішили взяти участь в цій акції, тому що ми переживаємо за нинішню ситуацію в Україні, і хочемо підтримати тих людей, які там воюють, і хочемо, щоб наша Україна була єдина. Із піснями, плакатами та гаслами молодь попрямувала на головну площу міста. Там влаштували флешмоб під назвою «Ми будемо разом», де з'єднали всі міста України. Ось таким чином в учнів загальноосвітніх закладів міста пройшов відкритий урок історії. Для того, щоб не сидіти в класах, не розказувати історично, як це відбувалося впродовж багатьох років, за які ідеали гинули українські герої, чим важливий День Соборності, діти взялися сьогодні за руки для того, щоб підтвердити, попри все, попри всі сподівання Путіна, Україна є, буде незалежною, соборною, суверенною Україною. Також встигли в цей день поспівати патріотичних пісень та навіть зустріти і провести президента Російської Федерації. І кров'ю скроплена земля, і не допустить москаля. Запам'ятайте, злі люди, земля ця вашою не буде! Її ми в силі захистити від вас, московські бандити! Наприкінці уроку діти помолилися за мир в Україні та цілісність своєї держави. Боже, прийми нашу молитву за Україну, мир і спокій! За Україну, мир і спокій! За Україну, мир і спокій! Ірина Мороз, випуск новин.
Береженого Бог береже. Аби терористи не завдали удару зненацька по всіх регіонах країни, посилюють контроль за безпекою громадян. Збільшити удвічі кількість патрулів, взяти під охорону усі важливі державні заклади, об'єкти енергетичних систем, атомні електростанції. Таке доручення 2 січня під час селекторної наради дав усім очільникам областей прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Виконувати вказівки зверху готові і на Рівненщині. Політичного і військового керівництва Російської Федерації – це не просто встановлення контролю над окупованою територією. Це знищення державності і незалежності України. Аби підконтрольні російським окупантам терористи не завдали удару по іншим областям України, влада хоче посилити контроль за безпекою громадян. Захистити спокій українців будуть намагатися усіма силами. Ситуація із терористичною загрозою повинна бути на жорсткому контролі, наголошує прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Я прошу керівників обласних державних адміністрацій разом з МВС і СБУ визначити такий критичний перелік об'єктів місцевого значення. В першу чергу це стосується водопостачання, електропостачання, газопостачання і місця масового скупчення людей. Тобто там, де може виникати найвищий рівень загрози. В межах країни подвоїти кількість патрулів. Після того, коли це було зроблено, наприклад, в Харкові і в місті Києві, то як криміногенна ситуація, так і ситуація з терористичною загрозою суттєво зменшена. Збільшити кількість патрулів удвічі рівненській міліції під силу. Нині за порядком в області щодня стежить близько 50 патрулів. Під контролем і будь-яка терористична загроза. Були випадки, коли рівняни добровільно здавали вибухівку. Останній вчорашній випадок, коли сам громадянин проявив таку, скажімо, розуміння сьогоднішньої ситуації загальному в державі, добровільно видав 30 кілограм взрывчатки. Це було на Свердловському районі. Нині на меті у влади створити антитерористичний штаб, який буде контролювати ситуацію по всіх областях. Терористів із так званих ДНР і ЛНР обіцяють не випускати. Контроль у зоні АТО посилять ще більше. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. КТП 1728 звинуватили у марнотратстві, мовляв, вони придбали 2 сміттєвози за завищеними цінами, переплативши більше 200 тисяч гривень. Таку інформацію розповсюдив у своєму блозі громадський активіст Святослав Клічук. Та комунальники кажуть, це неправда. Такі нині ціни. Тендерні закупівлі вони провели без порушень. Подробиці розкаже Юлія Бублей. Останні сміттєвози на підприємстві КТП 1728 купували 16 років тому. Відтак, придбання 2 нових – не розкіш, а потреба, запевняють комунальники. Першу машину для вивозу сміття тут вирішили купити ще влітку. Оголосили тендер, втім охочих так і не знайшли. З'явилися вони лише восени. Заявки подали 2 фірми – «Мега Інвест» та «Альфатекс». Перемогла остання. Сміттєвоз Рівне придбало за 1 мільйон 70 тисяч гривень. Другий тендер провели вже в листопаді. Участь у ньому також взяли вже згадані компанії. У результаті знову виграла «Альфатекс». Її представники пообіцяли доставити авто за ціною 1 мільйон 147 тисяч гривень. Проте на одному з інтернет-сайтів ця фірма продає його значно дешевше, переконує громадський активіст Святослав Клічук. Про це він і написав у своєму блозі. Я подивився, пошукав в інтернеті такий самий сміттєвоз, аналогічний, бо вони є різні. В січні вже в цьому році коштує 999 тисяч 500 гривень, тобто на 147 тисяч гривень дешевше. Я подивився, власне, тендер, в ньому брали участь 2 фірми. Я копнув глибше, ці 2 фірми завжди беруть участь. Одна із них реально продає такі сміттєвози, друга займається будівництвом. У мене виникло питання, чи це не є фіктивна конкуренція? Проте Святослав Клічук, посилаючись у своєму блозі на ціни, які зазначені підприємством «Альфатекс», на одному із інтернет-порталів не врахував курс долара, який чи не щодня зростає, каже начальник КТП 1728 Ростислав Кралюк. У них є фіксована ціна на підприємство. Ціна, наприклад, сміттєвоза – 80 тисяч доларів. Якщо взяти курс, ми всі можемо посчитати, тут нема великого цього. Якщо взяти 80, помножити на курс, навіть 16, ми знаємо, яка вийде ціна. Ми ціну автомобіля була в нас 1 мільйон 70.
Тендер на закупівлю двох сміттєвозів, запевняють у КТП 1728, провели без жодних порушень. Тому підозри Святослава Ключука у сумнівній конкуренції двох підприємств називають безпідставними. Все йшло згідно процедури, все було прозоро, розміщувалися на порталі, на веб-порталі уповноваженого органу. Порушень не помітила і прокуратура, запевняє юрист КТП 1728 Алла Гуріна. Тендери комунальники проводили під її пильним оком. Тому, якщо Святослав Ключук не спростує опубліковану ним інформацію, на нього подадуть до суду. Ми вважаємо, що його окрема думка якраз зачіпає наші інтереси, компрометує нас, підводить під те, що підприємство зловживає своїми обов'язками як комітет тендерний і не економить кошти міського бюджету. Тому, якщо не буде спростування і не буде будь-якої іншої інформації, яка висвітлює правдиві події, ми будемо змушені звертатися до суду. Та позову до суду Святослав Ключук не боїться. Каже, якщо потрібно, знайдуть більше інформації. Якщо вони хочуть цю справу продовжити, то ми можемо продовжити. Але мені здається, що цю справу мали би далі розслідувати антимонопольний комітет і, напевно, прокуратура. За нові сміттєвози КТП 1728 ще не розплатилося. Той, що придбали першим, вже стоїть на території підприємства. Проте збирати сміття почне лише тоді, коли комунальники повністю за нього розрахуються. Заплатити потрібно ще 270 тисяч гривень. Другий сміттєвоз наразі ще зовсім не оплачений, тому до Рівного поки не приїде. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь новини Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Машини для бійців. До кінця тижня на фронт поїде два позашляховики. Їх власними силами відремонтували активісти Рівненської самооборони. Техніку для наших захисників вони відновлюють із перших днів проведення на сході антитерористичної операції. На рахунку вже кілька десятків одиниць. Подробиці у Юлії Бублей. У неї не працює стартер. Ми зараз його знімаємо, там далі будемо наладити. А так взагалі машина в доброму стані. Все, що потрібно, вже її зробили. Малювали, зробили ТО, подивилися, що які вузли не файні, замінили їх тут. Ще кілька годин і автівка буде готова, переконує Андрій. Загалом на її ремонт витратили 3 дні. Щоправда, паралельно робили ще одну. Нині залишилися останні штрихи і до кінця тижня два позашляховики відправляться на схід. Тут деякі ще будуть зміни. Зроблені каркаси, підкріплення спецобладнання їхнього стрілецького. І поїдуть, я думаю, до кінця тижня будуть там. Одна машина буде їхати в Пєскі, це відомо біля аеропорту, а друга машина під Щастя. Скільки автомобілів тут вже відремонтували, рахувати не беруться. Саме, якою можна гордитися, це швидка у нас пішла Т4. Вона колись була в Германії на МЧС німецькому. Тобто там спецпідвізка йде. Машина дуже хороша, зараз всі відзиви йдуть, що кращі машини в батальйоні «Донбас» немає, як ця. Також автобус, ви пам'ятаєте, ми туди відправили. Яку ще хорошу машину, це відправили джип, пригнали його з Прибалтики, купили за кошти, які прислали з Америки, з Нью-Йорка. Ми так на машині написали від бандерівців Нью-Йорка. А це БМП-1 – ще одна машина, яку мріють відновити активісти самооборони. Вона належить місцевому «Беркуту». На ремонтній базі у Великому Олексині знаходиться з перших днів. Проблема у двигуні. Там чеський двигун. Запчастин знайти неможливо практично. А якщо можна знайти, то кошти, я вам скажу, дуже великі. І зараз, щоб його відновити, нам потрібно від 50 до 60 тисяч гривень. Гроші на ремонт автівок активісти витрачають переважно із власних кишень. Щоправда, допомагають і рівняни. Без їх пожертв нікуди. Лише за останні 2 дні вдалося зібрати понад 50 тисяч гривень. Усе до копійки витрачать за призначенням, переконують волонтери. Допомагають українцям також із-за кордону. Наприклад, ось це гуманітарка з Данії. Разом із двома позашляховиками вона до кінця тижня також поїде на схід. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. Що ж, на сьогодні у мене все. Я дякую, що були разом з нами. Оптимізму та миру нам усім. Нехай щастить. До зустрічі. Зачіска ведучої від Алекса Матирного. Салону перукарні «Лотос».